Вітаю, це спецпроєкт відкритого вулиці Дніпра. В рамках цієї програми ми покажемо та розкажемо, які проблеми існують на вулицях нашого міста, та з'ясуємо у місцевої влади, чому ці питання ніхто не вирішує. Познайомимо вас зі створенням цих вулиць та походженням їхніх назв. Зараз ми знаходимося на вулиці Українська. Її умовно поділяють на дві частини. Одна знаходиться в більш-менш нормальному стані, інша ж – вкрай жахливому. Одна частина вулиці Українська досить проблемна – і бездоріжжя, і аварійні люки. Однак, пройшовши трохи далі, у бік заможних маєтків, бачимо, що там всі ремонтні роботи виконані. Ольга вже 20 років ходить на роботу цією стежкою. Каже, тут хоча б можна йти, але частину дороги далі краще оминати. Одне названня. Вулиці там є, дороги нет, ями, камні, дирки. Ходить там, їздити невозможно і ходити теж. Тобто, краще обходити десь стороною, тому що дуже тяжко. Перейшовши на інший бік вулиці, йти справді неможливо. Під ногами груди каміння, через яке постійно спотикаєшся. Нормальної дороги тут нога людини давно не зустрічала. Це підтверджують місцеві. Катерина ледь не щодня ходить вздовж вулиці до магазину. Каже, понад 20 років вулицю ніхто не ремонтував. Єдине, що деякі ями засипали щебенем. О ній навіть нічого сказати хорошого, об цій дорозі. Одні ями, одні йдеш, як... І боїшся йти, от, щоб не упасть тут в цих. Дорога відвратительна. Я взимку не ходю, не виходю, тому що боюсь, що вийду і впаду зразу тут. Та ні, невозможно. Бездоріжжя вздовж всієї вулиці, відкриті люки, не скошена трава. Ось таке воно обличчя вулиці з прекрасною назвою «Українська». Міська ж влада коментує, в цьому році кошти на ремонт вулиці не виділялись. Наразі місцевим залишається тільки чекати, поки і до них дійде черга. Марко Ручка, Юрій Краснощок, проект «Вулиці Дніпра», телеканал «Відкритий».